На площі біля Палацу творчості родини опікунів збираються на флешмоб, шикуються так, щоб утворити велике серце. Кожен бере повітряну кульку. До неї прикріплена паперова долонька. На ній – побажання для дітей, які ще не знайшли свою родину. Хай щастить всім дітям всієї країни! А потім під запальну українську пісню учасники флешмобу ще й танцювали. Танцює і 8-річний Микита. В нього сьогодні ще й день народження. Єдине, про що мріє Микитка, щоб всі бажання збулися. Оскільки хлопчик дуже полюбляє рухливі ігри, він разом із мамою брав участь у конкурсі «Кращий опікун року» в номінації «Спортивна родина». Ми там соревнувалися, бігали, в м'ячик грали, пригали в довжину. Учасники флешмобу кажуть, такі заходи зближають родини. І проводити їх потрібно частіше. Для укріплення отношений. Це дуже полезно, познавательно. Це взагалі хорошо. Це способствує довір'ю дитини. Він бачить, що ти постійно з ним, і він тобі довіряє, він тебе... просто тебе більше довіряє. А це, я вважаю, найголовніше. Дуже хочеться, щоб це свято було дійсно національним, щоб дійсно його знали. Чому? Тому що чужих дітей не буває. На сьогодні ми пишаємось нашими результатами. Сьогодні у нас вже 39 дітей усиновлено, 808 дітей у нас під опікою, 118 у нас прийомних сім'ях, дитячих будинків сімейного типу. Тобто ми йдемо до того, що у нас дійсно дітей чужих не буває. Тому я сподіваюся, що сьогодні оцим гаслом, цими яскравими кульками, з цими побажаннями, які діти підготували сьогодні, вони направлені на кожну дитину, яка є в інтернатному закладі. А тепер всі збираються у великій залі міського палацу дитячої та юнацької творчості. Тут сьогодні гала-концерт. Перед початком заходу дітей розважають аніматори, а потім дівчата та хлопці на сцені демонструють свої творчі вміння. Одні співають, інші танцюють. Кожен став першим у своїй номінації. Всього переможців 10. Вони отримали у подарунок побутову техніку. Анна Крамаренко, Олексій Чернявський, телеканал Z.